Вітаю, це новини на відкритому в студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. За минулу добу на Дніпропетровщині зареєстрували 438 нових випадків коронавірусу. Найбільше захворілих у Дніпрі – 158 людей. Також хворобу діагностували у жителів Павлограда, Кривого Рогу, Кам'янського, Нікополя, Першотравенська, Покрова, Марганця та сільських районів. Натомість в Україні чергові антирекорди. За добу виявили максимальну з початку пандемії кількість заражених – понад 9,5 тисяч. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше захворілих у Києві, Харківській, Донецькій, Одеській та Хмельницькій областях. І ситуація, наголошують у МОЗ, погіршується щодня. Тому у відомстві допускають введення в країні карантину вихідного дня, а також роботи ресторанів і кафе виключно на винос. Міністерство охорони здоров'я в свою чергу розгортає і розгортає додаткові ліжка. Ми збільшуємо кількість ліжок з підведеним киснем. Щодо динаміки взагалі збільшення ліжок з киснем, то на початку епідемії в нас було порядка 3,5 тисяч ліжок з підведеним киснем. На початок вересня це було 8800, а на вчорашній день це вже 18 тисяч ліжок з підведеним киснем. Ми надалі будемо збільшувати. Немає маски – штраф. Верховна Рада України підтримала законопроєкт, спрямований на посилення відповідальності за недотримання протиепідемічних заходів. За проголосував 251 народний депутат. За допуск у громадське місце, будівлю чи транспорт людей без маски, підприємства та власників бізнесу штрафуватимуть на суму від 3400 гривень до 5100 гривень. Для пересічних українців штраф за неносіння маски становитиме 170 гривень, у разі фіксації повторного порушення – 255 гривень. Будівництво аеропорту продовжиться. Бюджетний комітет Верховної Ради України підготував проєкт держбюджету на 2021 рік і передбачив там на спорудження злітно-посадкової смуги литовища 1,5 мільярда гривень. Щоправда, цей проєкт ще має схвалити парламент. Нині на будмайданчику литовища тривають підготовчі роботи. Злітно-посадковою смугою опікується держава, а терміналом – приватний інвестор. Днями розпочнуть укладати нові комунікації та забивати палі. Зараз на будівництві працюють десяток одиниць техніки. Аеропорт у Дніпрі планують побудувати за 2-3 роки. Ініціативи, які змінюють Дніпро. Зараз місто у трійці лідерів України за програмою бюджет участі. Щороку до неї долучається все більше людей, які самі перетворюють простір навколо себе. У такий спосіб дніпряни будують нові спортивні та дитячі майданчики у дворах, створюють зелені зони, ремонтують доріжки, облаштовують міні-сквери та покращують інфраструктуру своїх районів. На проєкти переможці п'ятого етапу бюджету участі виділили 48 мільйонів. Наступного року кошторис програми планують збільшити на 10 мільйонів гривень. Мешканці 12-го кварталу Дніпра вже 3 роки поспіль беруть участь у програмі «Бюджет участі». Кажуть, вона не лише покращує простір навколо, але й згуртовує людей. За цей час у програмі перемогли 3 їхні проєкти на суму понад 3 мільйона гривень. Завдяки цьому люди облаштували у дворі на Гладкова 38 дитячий майданчик з гумовим покриттям та спортивну зону, а також розбили міні-сквер. З'явилася доріжка, а уздовж неї – лави. У лідерах цьогорічного голосування в бюджеті участі ще 5 їхніх ініціатив. Три проекти, щоб улучшити ту інфраструктуру, яка є в дворі. Это сделать резиновое подкрытие под турниками, дорожку со школы и выложить вокруг теннисных столов плиткой. И два проекта было уже пробный так вариант, который мы попробовали для дома сделать, заменить коммуникации и электропроводку. З кожним роком змінюють свій житловий масив і мешканці Соколу. Тут вже сформувався кістяк активістів, які своєю ініціативністю та запалом об'єднали місцевих жителів і всі разом дбають про район. Цьогоріч вони також подали на конкурс кілька проєктів, спрямованих на благоустрій бульвару Слави. Зокрема, хочуть облаштувати пішохідну зону та відновити на масиві зелені насадження. Авторка проєкту каже, прагнуть, аби навколо було комфортно. Бюджет участі – це дуже сильна програма для людей, які живуть на своїх містах і хочуть преобразити свої райони.
стороны. Это реально рычаг для того, чтобы воплотить свои прекрасные идеи, вдохнуть душу в свой массив, в свой дом, в свой район, так, чтобы нам было приятно здесь жить и растить своих детей. Наразі Дніпро входить до трійки лідерів України за програмою «Бюджет участі». Щороку до нього долучається все більше дніпрян. Зараз на фініші п'ятий етап конкурсу. Мер та представники профільного департаменту міськради зустрілися з авторами проєктів, які є лідерами голосування. Були рекомендації стосовно того, як звернути увагу на мікрорайони, на потреби населення, і в тому числі, як змінювати положення про бюджет участі, аби люди мали змогу більше доводити владі інформації стосовно того, як би вони хотіли, аби які проєкти реалізовувалися у місті. За 4 роки на ініціативи городян з міського бюджету виділили майже 140 мільйонів гривень, і щороку фінансування збільшується. На проєкти переможці п'ятого етапу, які втілять у 2021-му, спрямують майже 48 мільйонів гривень. На останньому етапі ми за коронавірусу перенесли голосування по партипацитарному бюджету на кілька тижнів, то деякі із проєктів, в частності 10 проєктів, які фактично підійшли до фінішу і набрали достатньо кількість голосів, але не попали в фінал, вони будуть просто віддільно профінансовані з міського бюджету на суму 7 мільйонів гривень. Фінансування 6-го етапу бюджету участі планують збільшити на 10 мільйонів гривень. Альона Вєтрова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро увійшло в опалювальний сезон і готове до зими. Про це стало відомо під час зум-конференції з представниками профільних відомств мерії. У міськраді обіцяють, уже до кінця цього тижня теплопостачання буде по всьому місту. У Дніпрі заздалегідь підготувалися і до сюрпризів природи. У запасах понад 30 тонн посипного матеріалу. Є й автопарк сучасної спецтехніки, яка здатна працювати на автошляхах будь-якої пори року. Наше предприятие запустило 248 котельных. Это 56% от всех котельных из 440. На сегодняшний день в жилых домов 2635 жилых дома в работе с теплом. Это 69%. Общее количество домов отапливаемых 3833. 142 детских садика запущены на сегодняшний день из 175, 186 школ запущено из 214 и 71 лечебное заведение, это 90% из 79. Загасили за 40 хвилин. До служби порятунку надійшла інформація про пожежу в садовому товаристві в селі Старі Кодаки Новоолександрівської ОТГ. Пожежні 3 відділень оперативно прибули на місце. Вони з'ясували, займання сталося всередині будівлі на 12-й ділянці. Пожежу гасили 13 рятувальників та 3 одиниці техніки. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горить будинок на площі 100 квадратних метрів. Пожежу локалізовано о 18 годині 31 хвилина та ліквідовано о 19 годині 8 хвилин. На місці працювало 3 пожежно-рятувальних відділення, загибших та пострадавших немає. Приміщення згоріло, обладнання пошкоджене. На бульварі Слави у Дніпрі сталася пожежа в одноповерховій будівлі, де працювала пекарня. До місця події направили ДСНСників 1-го та 19-го державних пожежно-рятувальних частин. Вогонь пошкодив приміщення, кухонні меблі, обладнання, згоріли дерев'яна обшивка даху та утеплювач будинку. Вони дбають про інших щодня, нехтуючи власними проблемами, допомагають та підтримують тих, хто потребує цього найбільше. Щорічно на початку листопада в Україні відзначають День співробітника соціальної сфери. З соцпрацівниками Кам'янського та їхніми підопічними познайомилась і наша знімальна група. Придбати продукти, сходити до аптеки, попрати чи прибрати у квартирі – це щоденні клопоти Ольги Жукової. Соціальним працівником у Південному районі Кам'янського вона працює 4 роки. Під її опікою 12 пенсіонерів. Серед них і Любов Леонівна. Вона завжди весела і хороша, і ніяких претензій ні разу ще не було. Ну, вона скупляється, вона, коротше, я чому попрошу, вона робить все. И покупает, аптека, и все, и так по хозяйству помогает. Спецработник у меня давно.
Всякие и разные были. Но Оля у меня такая одна. Робота соцпрацівника важка не лише фізично, а й морально. Бо ж окрім стандартних клопотів, літні люди потребують уваги. Всі вони різні, у кожного свій погляд на життя. Тож треба бути врівноваженим і вміти слухати, розповідає пані Ольга. Та попри усі труднощі, свою роботу любить. Завжди хотілося допомагати людям, яким нікому допомогти, у яких немає дітей. Даже если есть, но далеко, им всегда нужна помощь. Дальше, после того, как я скупилась, я иду на адреса, с каждым общаюсь, потому что им нужно очень много времени общения, им не хватает. У департаменті соціальної політики Кам'янської міськради кажуть, наразі під опікою трьох терцентрів, Центру допомоги безпритульних та Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді понад 3 тисячі осіб. Через пандемію коронавірусу всім працівникам доводиться працювати в умовах підвищеного ризику. Працівники, які обслуговують, які працюють в територіальних центрах, обслуговують безпосередньо осіб похилого віку, осіб з інвалідністю. Працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді теж надають допомогу сім'ям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Це і працівники Центру обслуговування бездомних осіб, які надають велику підтримку нашим безхащим. Кожного дня соцпрацівники стають опорою у непростих життєвих ситуаціях для літніх і самотніх людей. А їхнє велике серце прагне допомогти всім, хто цього потребує. Бажаємо їм наснаги та міцного здоров'я. Анна Агієва, Дар'я Пшенична, Євген Ошарін. Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся. Залишайтеся з відкритим і на все добре.